Управління постійно моніторить стан пам'яток монументального мистецтва та об'єктів культурної спадщини на території міста. Ми проводимо планову роботу постійно з поточного обслуговування, помивки, оброблення антивандальними сумішами цих об'єктів. На цей рік також була запланована ця робота. Крім того, є декілька об'єктів, що потребують більшої уваги, тому що їх стан дещо гірший, але корективи було внесено у бюджетний рік, тому на теперішній час ця робота призупинена. Сподіваємося, що наприкінці туристичного сезону ми все ж таки зможемо провести цю роботу і поновити, якщо це буде потрібно, на деяких об'єктах поновити покриття антивандальне і усунути всі недоліки експлуатації і втручання вандалів. На балансі управління знаходиться більше двох десятків об'єктів. Здебільшого це об'єкти саме пам'ятки монументального мистецтва. Планова робота, як ми неодноразово зазначали, планова робота, нам би хотілося, щоб такі заходи щодо утримання пам'яток в належному стані відбувалися двічі на рік, на початку сезону і по його закінченню. Але навіть якщо це буде проводитись принаймні один раз на рік, це дозволить нам тримати ці пам'ятки в належному технічному стані. Ми проводили в прошлому році велику роботу, було приведено до технічного проведене покращення технічного стану десь приблизно 10 об'єктів по містові. В основному це об'єкти в центральній частині міста. Як ви знаєте, були проведені роботи на пам'ятки Воронцову і Лев і Левиця у міському саду, низка інших. Всі вони були оброблені спеціальними розчинами антивандальними. Крім того, було оновлення металеве покриття, яке потребувало захисту. Спеціальні суміші, після цього було покрите спеціальними сумішами, які усувають негативний вплив атмосферних опадів, дотиків туристів, постійного втручання в саму пам'ятку. Сподіваємось, що ця робота буде продовжена. Це робота, яку ми хочемо постійно вести, і у нас є низка об'єктів, які потребують нашої уваги вже в цьому році. Як ми говорили, у нас розроблена науково-проектна документація на комплексну реставрацію скульптурної групи «Діти і Жабеня». Ми очікуємо фінансування, крім того, потребує відновлення елементи пам'ятки могили льотчику Плохому. І є ще низка об'єктів, які на теперішній час потребують відновлення покриття окремих елементів або покриття антивандальними сумішами. Наше управління постійно спілкується і співпрацює із КП «Сервісний центр», яке обслуговує і проводить постійну помивку пам'яток культурної спадщини у нашому місті.